вийшли сьогодні допомогти нашій місцевій владі прибрати трошки берег Південного Бугу, тому що, бачимо, вони самі не справляються. І це як відголосок тих проблем зимових, що були зимою з нашим Бугом, з отруєнням. Учасники акції кажуть, у річці можна знайти не лише рибу, а й багато цікавих і, на жаль, не зовсім корисних речей. В річці знаходиться будь-що, і пластикові пляшки, і одноразові стаканчики, і шини, і пакетики. Ну і це хотілося б, звичайно, звернутися до громадськості і закликати, і попросити їх, щоб якщо вони відпочивають чи на березі річки, чи будь-десь в якомусь лісі, чи на будь-якому природньому об'єкті, щоб якщо вони приносять з собою якісь такі речі, що вони обов'язково забирали їх з собою. Валентина Шебецька запевняє, зібрали чимало сміття. У рейтингу бруду лідирують пляшки, як пластикові, так і скляні. Більше десятка мішків, тому що якраз от наші студенти пішли вперед, залишають, і потім під'їде трактор, і зазвичай це все забереться. Екологи розповіли, окрім безлічі сміття на березі, великої шкоди головній водній артерії краю завдає забудова її заплави. Це все створює надзвичайно сильне навантаження на заплаву Південного Бугу. Від цього Буг страждає, адже тут мають бути джерела, які живлять річку. Тут мають бути дерева, адже ліс і вода, брат і сестра. На жаль, ми набудували гіпермаркетів, а тепер ще тут цього сміття накладемо. Річка гине. Долучилися до прибирання і студенти Хмельницького національного університету. Кажуть, такі акції поширені серед спудеїв. Такі акції, вони є досить поширені серед студентів-екологів. Ми, це вже не перша наша акція, в якій ми приймаємо участь. Досить багато сміття ми збираємо, досить багато бутилок, харчових відходів, поліетиленових відходів. Стараємося зробити природу чистішою і потрібно робити такі акції, можливо, чистіше і залучати, можливо, більшу кількість людей. Тому що, смітять всі, Потрібно прибирати всім. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для Подільської панорами.